Президент США Джо Байден сподівається отримати 60 мільярдів доларів лише для України, а також фінансову підтримку для Ізраїлю та Тайваню на загальну суму 80 мільярдів доларів у своєму запиті на фінансування, який, очікується, надішла адміністрація Байдена до Конгресу впродовж цього тижня. Джерело NBC News, посилаючись на внутрішні джерела. Подробиці за інформацією видання. Провідні конгресмени вже отримують інформацію про новий пакет фінансування, який, ймовірно, буде включений до пропозиції адміністрації Байдена, яку планують представити до Конгресу цього тижня. Хоча деталі пакету ще не остаточно визначені, зазначено, що в цьому фінансовому пакеті передбачається виділення 60 мільярдів доларів для України. Як повідомив один з конгресмени та два джерела, що ознайомлені із зазначеним запитом на фінансування, друга частина цього запиту включатиме приблизно 80 мільярдів доларів для надання допомоги Ізраїлю, Тайваню та американсько-мексиканському кордону. Загальний обсяг запиту на додаткове фінансування, який, ймовірно, буде поданий на фінансовий рік. Закінчується у вересні наступного року, становитиме приблизно 100 мільярдів доларів. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна!